зараз запрошую до слова народного депутата Віталія Купрія разом з керівником громадської організації «Маємо право». Шановні колеги, Віталій Купрій, міжфракційне об'єднання «УКРОП». Я хотів ще раз звернути увагу і депутатів, і громадськості, який президент керує нашою країною. Жага до власного збагачення затьмарила йому розум. Його ненаситність призвела до того, що і він сам, і його оточення у вигляді народного депутата Кононенка, інших, вчиняють злочини. І злочини особливої тяжкості, за якими стоять людські жертви. Багато з нас, хто брав участь в Революції Гідності, задає питання, скажіть, будь ласка, а чому ті, хто призвів до цієї трагедії, чому ті, хто був винен у вбивстві Небесної Сотні, до сих пір не покарані? Чому оточення Януковича не понесло заслужене покарання? Справа відбувається в чому? Звідно інформації, яка вчора була озвучена на каналі NewsOne із так званих плівок Онищенко, нам стало зрозуміло, президент Порошенко продав Україну, він продав надбання Революції Гідності. Він просто і цим і займається з першого дня призначення на свою посаду, що не переслідує злочинців, а намагається просто відібрати у них награбоване майно. Зокрема, мова йде про газового короля пана Злочевського і компанію «Бурісма». Ми вже чули із цих плівок, ми чули вже із багатьох заяв засобів масової інформації про те, що і 10 мільйонів доларів безкоштовного газу було поставлено на компанію Кононенка. І на 100 мільйонів доларів був сплачений хабар, щоб Злочевський уник відповідальності. І ми всі знаємо, що справи зараз проти нього всі закриті. І це тільки один епізод. Яка ганьба для України. Разом зі мною зараз стоїть мій колега по правозахисній організації Всеукраїнське об'єднання правників «Маємо право». Він зараз розкаже, що саме відбувається по іншому епізоду, а далі я сумую і зробимо висновки. Будь ласка. Доброго дня. Сергій Кобрін, член громадської організації «Маємо право». Хочу сказати, що наша громадська організація «Маємо право», вона тривалий час займається вивченням та дослідженням тих матеріалів, які надані народним депутатом Олександром Онищенко в своїх чисельних заявах, інтерв'ю. По одному з таких епізодів нашою організацією була подана навіть відповідна заява до правоохоронних органів. Мова йде про надані депутатам Онищенко покази стосовно спроб рейдерства мережі заправних станцій БРСМ «Нафта», які належать колишньому міністру уряду Януковичу пану Ставицькому. За наявною та отриманою від пана Онищенка інформацією, особисто Петро Порошенко разом з Ігорем Кононенко давали вказівку на здійснення цих злочинних дій, а саме підпалу нафтобази, яка знаходиться під Васильковим, в Васильковському районі Київської області. В результаті цих злочинних дій та цього підпалу хочу зауважити, що було знищено не тільки майно компанії БРСМ «Нафта», а також ця трагедія призвела до загибелі 6 людей. Відповідно до діючого кримінального кодексу України, вказаний злочин кваліфікується як особливо тяжкий, та покарання за нього є у вигляді довічного позбавлення волі. Наша організація, хочу зауважити, сьогодні в судовому порядку зобов'язала правоохоронні органи, зокрема Національне антикорупційне бюро України, внести відповідні відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Тобто наша заява зареєстрована і починається слідство. Хочу попросити керівників Національного антикорупційного бюро України якнайшвидше зайнятися даною справою та бути незалежними та неупередженими. Дякую. Буквально сумуючи, хотів сказати, що у багатьох нас в суспільстві немає довіри до правоохоронних органів. Але ми ніколи не забудемо те, що творить зараз Порошенко. Пройде час, декілька місяців, можливо рік, і він отримує заслужене покарання. Сумнівів немає. Але я хочу сказати, що будь-які цивілізовані європейські країни після цієї заяви самі правоохоронні органи відкривали б справи. Президент би був усунутий в якості імпічмента своєї посади. На жаль, такого в Україні традиції такої немає. Проте я вважаю, що ті колеги, наші західні партнери, які допомагають нам боротися з корупцією, це і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз, мають відреагувати на цю інформацію. Я зі свого боку направлюю відповідну заяву. Я вважаю, що мають бути введені персональні санкції проти оточення президента для того, щоб зупинити це свавілля. Дякую.
Я вам дякую за інформацію.